Привіт, Україно! Прийшов час нарешті таки зробити противагу для роботи з Куном Деліф Стронг 1800 на наш трактор МТЗ-82. Бо, судячи з часу, ось, будь ласка, зверніть увагу, він скоро блок цей вросте або в ґрунт, або заросте бур'янами. Тому його треба звідсіля вже витягувати і робити противагу. Як і що, більш детально, звісно, ви побачите далі в наступній частині відео. А зараз невеличка реклама. Хочу порекомендувати вам сьогодні спільноту Facebook, яка називається FG Пламіда. В цій спільноті ви зможете поділитися своїм досвідом, перейняти досвід інших фермерів, одноосібників, маленьких, середніх, навіть великих фермерів, великих господарств. Завідує групою Сергій Завгородній, він на своїх полях часто закладає цікаві досліди з демополями різних виробників насіння, різних технік вирощування, різних технологій і всього іншого. Тому посилання я, звісно, заставлю в описі на дану спільноту і рекомендую вам звернути на неї увагу. Ну, ми ж тоді считали, да, приблизно тут кілограм 500 вроді, да? Ну, в блокі це. Плюс метал, плюс все, десь може... Ну, полосі, вроді, да. Чи 950, чи щось таке. Ай! На що я за... Во! Зараз стропільщики поставили дизлайки за эту, за техніку безпечності, да? Косівку. На! От так. Все те, що ви не побачите на других каналах, буде у нас. Та стій! Диви, їде сама. Задолбала мене. А, розкачала? Да. Де ми будемо взагалі? Ну, тут ж криво, Юр. Криво. Чи нам по барабану, да? Тебе все вирівняєш і все. Все, поки ж ми зваримо. Давай тоді, пежди, треба. Зараз назад, щоб на бок його положити, треба дно ж там підчесати. Ну, по... бетон там же ж этот. Що, зараз эти несучі зразу, да, типу, відпиляти? Чи як? Ну, ну, я їм до підставки оці. Да, і одну, і другу, а потім уже дивитися, що там далі з этим. С установкой. Хлебальничек надо защищать, так что одевайте щиточки. Не побачить, як на тебе болгарка крутится, така типа. На мен? Ну так я не знаю, мені нравится. Як, ну... А, не, от мене. От, от, да. Сейчас будут страшные, страшные вещи сейчас будут происходить. Хто так пиляє? Я, якщо не видно. Це вже получше було. Наверное, це сирий електрод, наверное, був трошки. Такий, знаєш, фуфіл, блін. Ну, хватит, да, я думаю. Ну, вот, в принципе, если у нас, получается, навеска опускается минимум там 16 сантиметров, тут у нас, получается, больше 40 у нас тут, да? Ну, до пальца.
Це 15 швелер, і тут, ну да, десь до 40, це сантиметрів 10, 15 десь буде чисто этого, ну, запасу, щоб зняти, надіти рамку. Угу. Та я думаю, хватає, да? Ну куди це, де вона там провалиться, прям не провалиться, що в землю зайде чи що? Ну, якщо то, то можна одіти прямо, ставити рамку, під'їхати трактором і одіти. А, якщо не хватить прямо. Якщо що, так. Да. Та ні, мені кажеться, хватить. Дивись, ну тут по чисто, ну, сантиметрів 40 тут у нас запасу від землі, а у нас одна МТЗ-кушка на 15 вона опускається. Та коротше, будемо варити. Тяги, що можна розкрутити. Та коротше, так. Да, все, треба зараз прихвачувати тоді оце все. А потім уже, виходить, перекинемо і обваримо його по этому, по окантовці, щоб він нікуди не потерявся, так? Да? Угу. Я думаю, нормально буде. А якщо не буде нормально, щось тоді переробимо. Ну що, страшне воно, не страшне, це діло якби десяте. Головне, що воно якби більш-менш вийшло. І головне, щоб зараз, як ми покажемо загальну будову, там зробимо паузу, поприбираємо і підчепимо, ну, приготуємо до підчіпляння до трактора, щоб воно одразу не потріщало все і не розпалося тут усе. Оце саме головне. Ну і фарбування, звісно, вже пройде якби випробування, тоді, я думаю, ми, ну, все ж таки треба буде чи ґрунтануть, чи що, ну це буде пізніше. Значить, що ми зробили і чому саме так зробили? З двутаврів ми робили основний хребет, основну раму, і навіть з двутаврів вирізали там додаткові якісь частини. Чому? Ну вони у нас були погнуті, криві, тобто, а на короткі такі відрізки, якби якраз воно все пішло куди треба. Значить, використовували ми двутавер 140-й, виходить, зробили блок у нас 30-ка на 60 см, приблизно половинка, думаю, десь кілограмів 500 самого блоку, як ми казали на початку, може навіть і більше. Плюс оці всі хребти, ну, можна сказати, кілограмів 600, так? Да? Можна сказати, що кілограмів 600 може і буде всього. Плюс там на ричагу, як на навісці буде, я маю на увазі, на виліті. Ну, коротше, хай навіть фізичної ваги у нас тут виходить 600 кілограмів приблизно. Значить, зробили кріплення під рамку. Рамка у нас, по ідеї, зараз спробую, якраз бо ми так і не перевірили, повинна штопоритися нормально. Та що ти підеш криво, блін. А, це, так, крючок. Думаю, чого вона не стає. Хотів вже паузу робити. О, крючок упирався. Коротше, зробили геобразні хребет основний з профіля, з двутавра, точніше, 140-го. Потім оця поперечка, ну, вона пішла як підсилення. Точка кріплення якраз основного хребта, оце під рамку цього, ну, швелірка. І заодно і крючочок якраз тримається. От як повстав, заштопорився, і воно буде вам тримати його, нам точніше. З двутавра, зі стінки отакі полоси зробили, якби приварили з торця, з кріплення цієї стіночки, вийшли наверх, трошки підігрів, щоб так легше зігнули і приварили сюди наперед. Ну, в основному ці полоси будуть, ну, виконувати дію, щоб, ну, там, опрокидування назад не було, ну, таке, страховка. Щоб він не їздив по бокам, щоб не з'їхав. Тут у нас же ж ушко було, це за яке ми тягали талькою його, бачите, я думаю. Ми прихватилися цією шинкою до нього, тобто він уже 100% ліво-вправо, ну нікуди він сам не з'їде, ні від вібрацій, там, ні від чого. Приблизно по центру ми його встановили, тобто приблизно тут по 30 см від краю до шинки і отсюди теж от поставили, ну щоб якби розвісовка була більш-менш однакова. Пешку цю під цей під рамку, ну приварив, обварив, де були місця, косинок не ставили, тут, там, зсередини. Ну, тобто, можна сказати, всі точки обвару, які можна було зробити, ми це діло зробили. Ну, шов більш-менш нормально ліг, якби, наскільки це я вмію, якби. Тому, я думаю, триматися буде. Ну, знову ж таки, зараз зробимо паузу і трактором подивимося, що воно в цього вийде. Ага, до речі, ось як тут ми ж поступили, значить, відрізали також двутавру 30 см по ширині блоку і в торці приварились тоді оцим стойкою. І підсилили ще куток, я 90 градусів, оцей ще куток уварив сюди, щоб, ну, трошки
міцніше може, щоб було. Ну, на всяк, про всяк випадок, коротше кажучи. Ну, масивно вийшло, в принципі, і, ну, я думаю, з підручних матеріалів, якби, тим паче ми це ж не кожен день таке робимо, я думаю, більш-менш нормально. А якщо тим паче пройде там випробування, пофарбуємо чи погрунтуємо, там взагалі якісь косяки, якби, видно не буде, там, що там десь щось не так, чи десь щось комусь не подобається, якби, взагалі буде все нормально. Ну, коротше, давайте, що, вбираємо, да, і цепляємося. Як уже будемо під'їжджати трактором, то покажемо перший підйом. Отже, момент істини, значить, переставили талькою блок сюди поближче, бо тут у нас перепад, виходить, сантиметрів з 10, тут би навряд чи ми його і підчепили б трактором, тому вирішили талькою зразу перегнали і все. Ну, давай, попробуй. Ну, должно зайти, якби ми тут подивилися, висоти вистачає. Зараз подивимося, що воно буде. Головне, щоб нічого не відпало. Ну, хоча талькою тягли крючком прямо за рамку, то нічого не відпало. Оп, пробу, да. Так. А ну, штопори на веску. І опускай. О. Так, ну. В принципі. Дебели, да? Рычаг? Не, ну 500-600 тоже, все ж тобі не 200. Не, ну ряд, ну так 500-600, от тобі там, може і 600 є. Головне, що не це, бачиш, нічого не этот. Не трі, ну, не потріщало, не похрустіло, нічого я не чув. Тонну, да, 100 кілограм. Да, треба шуміть варити нормально. 100 кілограм. Давай цей. Ну, в принципі, тут ростять більше нічого. Розтопориш, я на колесо я подивлюсь. Ну, на вон, як воно, пригає, не пригає, да, по вигляду. Ну, ну, по нагрузці, да, от зараз просто опусти його тут. А ну, зараз подивимося. Як Юрко опустить. Оп. А, піднімай. Ну, та сідає, видно, що щось є. Давай, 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 ще. Розворачуйся, щоб його оцепити отут. Ну, коротше, вдалося. Вдалося. Тепер, я думаю, ну, будемо бачити вже, як робота буде з навантажувачем, з деліфом. То ми вже ж будемо його чіпляти. І свої враження тоді вже скажемо. Ну, я думаю, більше, не знаю, от на рахунок того, що більше по вазі там робити тонну чи там кілограм 800, ну, не знаю, а надо воно взагалі. Ну, таке, 500-600 кілограмів, на наш погляд, якби нормально. Все ж краще, ніж нічого. Можна було, звісно, там, може, би цілий блок почепити, щоб там тонна почти була. Ну, теж на задній осі нагрузка буде і, ну, коротше, таке собі. Піжди. Таке собі, якби, задоволення. Я думаю, що все-таки 500-600 – це є золота серединка. Ще, ще давай. Оп, Йор, та ще набуто. Оп. Давай назад. Давай, давай, ще трошки. Хорош. А ну, оп. Крючочок працює. А ну, опускай. Та йолки-палки. Та, тут з головою. Од'їжджай. Хорош. Так що, тут он з головою вистачає. В принципі, і тяги ще є, куди не розкручувати, якщо що. Якщо потрібно буде. Ну, коротше, на цьому завершуємо. Нарешті зробили противагу. Тепер чекаємо наступної роботи, щоб цю противагу вже по-нормальному випробувати, що вона з себе покаже. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео.